Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні, саме зараз, ми будемо дізнаватись, що хвилювало відвідувачів пенсійного фонду в січні поточного року. Нам допоможе начальник головного управління пенсійного фонду України в Миколаївській області Наталія Єфремова. Для усіх хвилюючих, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76-92-42. А зараз Наталія Васильівна нам відповість. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго дня. І, будь ласка, що ж хвилювало відвідувачів вашого фонду в січні 2017 року? Ми, як і вся наша громада, 3 січня вже були на роботі і приймали всіх бажаючих дізнатись якісь новини, які стосувались або їх особисто, або їх родин, або щось нове з пенсійного законодавства в нашій державі. І якими питаннями хвилювались люди, які до нас приходять? І вже 3 січня до вас пішли люди? І вже 3 січня люди пішли. Це чому? Тому що згідно законодавства, якщо людина народилась до 1 січня за 3 місяці, вона може прийти і подати заяву 3, 4, 5 січня, і з наступного дня, з дня народження, їй нараховується пенсія. Але ми знаємо всі, що пенсія нараховується по середній заробітній платі по Україні. І якщо людина приходить у грудні, ми нараховуємо їй за середню заробітну плату по Україні за 15-й, 14-й і 13-й рік. А ось 3 січня, якщо людина прийшла, то ми вже беремо заробітну плату середню за 3 роки за 16-й рік, 15-й і 14-й. А ми всі знаємо, що заробітна плата в Україні у нас зростає. І на сьогодні можу сказати, що майже вже 4600 заробітна плата у нас опублікована, з якою ми нараховуємо пенсію за жовтень 2016 року. То раніше і ми всім пенсіонерам рекомендували, і вже більш ті досвідчені, які вже готуються оформити пенсію, вони звертаються і до засобів масової інформації, і читають. І вони це все вираховували. Але в зв'язку з тим, що у нас наше законодавство може помінятися на протязі одного дня, то були такі моменти, коли люди у нас питали, а ми якби порадити їм не могли. Ми казали, на сьогоднішній день закон гласить так. Але ви повинні самі визначитись, коли вам подавати, чи в грудні, чи в січні. Хтось терпляче дочекався до 3 січня, хтось ні. І хтось подав чи в грудні, чи в листопаді заяви на призначення. Ми їм призначили пенсію, бо заява подається, вона реєструється, причому вона реєструється у нас в електронному вигляді, не на папері, не в, в журналі, само собою, але заява на призначення, на перерахунки пенсії, вона реєструється в електронному журналі, вона коли приймається рішення про призначення, а це рішення ми приймаємо на протязі 10 днів. І зразу ж всі по Україні знають, що громадянин такому-то, допустим, вже призначена пенсія з такого-то числа. І змінити це вже неможливо. До 10 днів людина ще може свою заяву відізвати. І тоді ми відзиваємо заяву, міняємо її на нову, ну не міняємо, а підкріпляємо заяву про відмову від призначення. Все, що на 11-й день, то вже неможливо. І на сьогодні у нас є навіть декілька скарг, які люди відмовляються від тої пенсії, вони готові внести ту суму, але, як то кажуть, у народі поїзд пішов. Ті люди, які діждались свого часу, вони прийшли і подали заяви на призначення пенсії, і вже ці справи
пущені з нової середньої заробітної плати по Україні і пішли це все в розрахунки. Що хвилювало інших пенсіонерів, які приходили до нас? В січні, в грудні місяці ми знаємо, що середній мінімальний прожитковий мінімум для людей похилого віку помінявся, і в грудні місяці ми перерахували пенсію, але ми знаємо, що це застосувалось не всім. Далі, Васильна, вибачте, але у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Будь ласка. Доброго дня. Ні, у 2004 році, в январі місяці, пересчитали пенсію по новому закону. И был коэффициент моей зарплаты 2,32. Потом, значит, в 2016 году мне пересчитали пенсию, потребовали новые документы, и коэффициент стал 2,07. Вот. И с тех пор несколько раз пересчитывали пенсию, все время по этому малому коэффициенту. Хотя в законе сказано, что перерахунок пенсии производится по коэффициенту по документам, по яким була обчислена пенсія. Я вибачаюсь, ви сказали, у 2016 році ви надали нові документи? Ні. Алло, ну ви сказали, що перерахована пенсія в 2016 році. Чому? В 2008 по середній заробітній платі за 2007 рік в автоматичному режимі було перераховано по новій середній 1197 гривень 97 копійок всім пенсіонерам. Діло не в тому. Діло в тому, що мене інтересує коефіцієнт. Значить, не був коефіцієнт спочатку в январі. Ви скажіть мені, будь ласка, в якому році вам змінено коефіцієнт? Ні, значить, в 2004 году, коли пенсію перечислили. В 2004 році коефіцієнти лише тільки з'явились. До цього не було. 2,32 у мене був коефіцієнт. В январі місяці перечислювали пенсію мені на новий закон. І коефіцієнт був 2,32. Потім, значить, в 2006 году мені перечислили пенсію. Зрозуміло, вибачаюсь, в 2006 році ви, я так розумію, скористали своєю можливістю піти на місяць на роботу, принести новий заробіток, написати сам заяву, прошу перерахувати. На той час пенсія у вас збільшилась, і ви не звертали увагу, що на 0,3 чи на 0,25 у вас зменшився коефіцієнт. Вам було цього достатньо. Розумієте? На сьогодні ви тепер, в зв'язку з тим, що не так збільшується пенсія, ви звертаєтесь повернутись. Ні, ви скористали свої можливості, ви самі зробили заяву, і ми її вам реалізували. Хочу нагадати всім пенсіонерам. Петро, а в законі сказано, що перерахунок, очередний перерахунок пенсії. Шановний, все, ото зробили перерахунок, і очередний перерахунок вам буде робитися з нового коефіцієнту. На старий ніхто повертатись не буде. І всім іншим пенсіонерам кажу, що перерахунок, навіть якщо ми бачимо, що може людині ми зробити і підвищити і заробітну плату, і з урахуванням заробітної плати, з урахуванням стажу, ми самі цього не робимо, поки пенсіонер сам не напише заяву. От пенсіонер сам написав заяву, написав пробити перерахунок. Ми його зробили, пенсія підвищилась, пенсіонер її отримував, і на сьогодні ми пенсіонеру звертається 24 тисячі пенсіонерів в минулому році звернулись за перерахунком пенсії. Багато людей скаржиться, чому ж не взяли заробітну плату? У мене ж добра заробітна плата, я 5 тисяч гривень получаю, а мені не взяли заробітну плату. А не взяли ми зарплату не тому, що ми не взяли зарплату, а ми порахували, що і з заробітною платою, і зі стажем. Але людині показали, якщо ми візьмемо заробітну плату людини 5 тисяч, як вона каже, добра, а у неї коефіцієнт 2,
А на сьогодні, я вже сказала, 4,5 тисячі гривень заробітна плата по Україні. І співвідношення 4,5 і 5 – це 1,02%. Тобто це зменшить коефіцієнт заробітної плати. І людина не погоджується. Але в вашому случаї, в 2006 році, ви не один такий. Це вперше за історію пенсійного фонду було, що не 2 роки, не 24 місяці бралось для перерахунку, а можна було місяць пропрацювати, щось так Кабінет міністрів вирішив, і багато людей скористалось. Але вони не задумались тоді, що зменшиться коефіцієнт їх зарплати. То, вибачте, шановний, на сьогодні у вас так і залишиться 2,07 коефіцієнт, і жодних змін в цьому не може бути. Це одне. Але щоб всі знали, і ті люди, які до нас звертаються, чи письмово, чи усно, ми всім наголошуємо, що якщо людина не згодна з тим чи іншим нашим рішенням, ці рішення можуть бути оскаржені, як у Пенсійному фонді України, так і в судових інстанціях. І на сьогодні ми знаємо, що... Навіть в судових інстанціях можна? Обов'язково, да, навіть в судових інстанціях. І на сьогодні ми знаємо, що в 2010 році був пік судових рішень по пенсіям дітей війни. Це... Мороз, будемо казати так, організував наполовину, людей збудоражив, допомагали там його шановні люди писати заяви до суду, люди судилися. Це гроші не з пенсійного фонду по доплатам по дітям війни, це гроші з державного бюджету, бо по закону так написано. На той час це було десь біля 100 тисяч людей, які мали гриф, що це люди отримують надбавку на, як за дітей війни. Люди відсудились, по декілька раз судились, бо приймались тільки виплатні суми. З ким вони судилися? З вами? З Пенсійним фондом України. Ну, да. Якщо ви не сплачували їм цей додаток? Значить, до 2011 року по рішенням судів ми, нам давали гроші, і ми проплачували з державного тобто через бюджету. Через вас йшли гроші? Так. Але з 2011 року держава змінила ситуацію з виплати надбавки цієї дітям війни. І ця надбавка з державного бюджету вже повинна виплачуватися через органи державного казначейства, бо державні гроші опікується державне казначейство. На сьогодні у нас по розрахункам по всій області, ну, на жаль, так сталося, це ж з 2011 року вже пройшло 5 років, і за 100 тисяч пенсіонерів у нас вже біля 89 тисяч залишилось таких пенсіонерів. І по розрахункам за ними, за державою числиться 38 мільйонів гривень доплати дітям війни. Люди до нас звертаються і сьогодні, і є письмові звернення, і усні, і тому хочу всім наголосити, що органи Пенсійного фонду цю доплату на сьогодні не виплачують. Ми позбавлені цього права. Ми можемо дати лише довідку по розрахункам, по рішенню суду, яка сума рахується тому чи іншому пенсіонеру. З цією довідкою пенсіонер повинен прийти в органи виконавчої служби і вирішити питання, переадресувати свої вимоги до державного казначейства. І вже звідтіля біля 3 мільйонів гривень ми вже надали довідку пенсіонерам для того, щоб вони через виконавчу службу звернулись до державного казначейства за такою виплатою. У нас є нереалізований
Теж таким же чином рішення суддів по чорнобильським. На сьогодні з нами судяться держслужбовці, судді. А чому судяться, Наталія Васильівна? Ви не сплачуєте гроші? Я не зовсім розумію, справа в тому, чому що, судитись. Мабуть, і судів би не було, якби всі люди читали закони однаково. Так? Якщо суд... Третійський чи який він вирішує питання. Ну, будемо казати так. Якщо на сьогодні по законодавству суди, вибачте, не суди, законом обмежена виплата пенсії не більше, ніж 10 тисяч 470 гривень. 10 тисяч 740. Тобто, оце не більше цього. На сьогодні судді, ну, їм вже і дано право Конституційним судом, а до Конституційного суду вони судом, причому ми суди первинних інстанцій апелюємо і касації надсилаємо, але ще жодного суду проти суддів органи пенсійного фонду не виграли. Це не лише в нашій області, це йде по всій Україні. І на сьогодні, ну, чи на жаль, чи на радість комусь, є суми і по 26 тисяч, і більше. Це місячна пенсія суддів. Ну, заробітна плата непогана, і тому так виходить у них. Наталія Васильівна, у нас є дзвінок. Алло, будь ласка. Алло, здравствуйте. Добрий день. Здравствуйте. Я хотів спросити такий вопрос. Я от учився в технікумі на стаціонарі 83-87 год. У мене в трудовому його нет. Он йде вообще в общий стаж или нет? Входить. Значит, но дело в том, что если бы у вас была запись просто в трудовой книжке, что учился, эта запись не идет в, ну, чтобы мы его приняли. Значит, вы должны принести свидетельство или диплом учебного заведения, что вы учились. И вот этот период с поступления до мы берем в трудовой стаж в общий. Вам нужно взять оригинал, снять ксерокопию, занести в управление пенсионного фонда, там, где вам начислена пенсия. Наталія Васильівна, ми, да, так, ми продовжуємо щодо суддів. Ми вже з'ясували, що це ну, не продовжуємо, хто до нас ще звертався. Так. Ще до нас в цьому році звертались люди, як я вже сказала, за перерахунком. Кожна людина, якщо вона пропрацювала 24 місяці, вона має право звернутися за перерахунком. І вона надає свої дані, що вона продовжує працювати або звільнилась після попереднього перерахунку. Пройшло 24 місяці, і ми робимо перерахунок. Ми людині показуємо, що от по добавці стажу 2% вам додали за кожен рік по відсотку. І якщо заробітна плата не зменшила коефіцієнт, як у цього чоловіка, який нам телефонував, ми пропонуємо, людина повинна зрозуміти, що сума коефіцієнта зменшується. Але пенсія на сьогодні вона збільшується. І людині дуже важко для себе важко визначитись, чи відмовитись від цієї суми, чи погодитись. І часто люди погоджуються. Погоджуються. У нас знову дзвінок. Алло. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Ну, хотел бы сказать, во-первых, спасибо вам телеканалу вашему за очень хорошую передачу, которая особенно Наталья Васильевна очень грамотно и профессионально рассказывает. Это все очень приятно слышать это все в эфире. И если можно вопросик. Я пенсионер МЧС, но слышал в средствах массовой информации, что пенсионерам МВД там повышают пенсионные там выплаты, там оклады или как там это все, это будет увеличение этих пенсионных выплат. А будет ли это касаться работников МЧС? Я поняла ваш вопрос. К сожалению, я могу сказать, что повышения сегодня нет.
Вы знаете, что начиная с прошлого года, где-то с ноября месяца, военнослужащие, и в том числе по одному закону вы идете с ними, и полиция, не полиция, милиция, которые шли по милицейскому закону, они проводили акции протеста в том, что заработная плата у военнослужащих как бы повышается, они считают, и у полиции, а им перерасчеты не проводятся. К сожалению, я могу сказать, что заработная плата у военнослужащих, она в общем увеличивается, но оклады остаются те же. То, что им выплачиваются премии, какого-то рода другие надбавки, это не дает права провести им перерасчет. Значит, очень обижает работников, бывших работников милиции, когда у полицейских большие оклады, и их бывшие работники, которые смогли пойти на месяц, на два в полицию и получить для себя хотя бы месяц-два их заработную плату, они возвращаются к нам в пенсионный фонд, и мы проводим им полностью перерасчет. Те же, кто не смог в полицию попасть, перерасчеты мы им не делаем. Но вот эти акции протеста, они прошли не только по Николаевской области, они прошли по всей Украине, и сегодня в Верховном Совете создана комиссия по изучению этого вопроса. Как будет принято дальнейшее решение? Я думаю, что вы в средствах массовой информации об этом узнаете. То есть пока вопрос открытый? Пока комиссия работает. Угу. У нас снова звонок. Здравствуйте. Алло, мы вас слушаем. Алло, говорите. Добрый день. Здравствуйте. Я пенсионер, и у меня 40 років стажу. У меня пенсия 1852 гривни. Так. Ну, справа в том, что с каких пор стали добавлять всем пенсию, мне никто не добавил ни копейки. А в чем это причина? Получается, те, что кто как робив, а кто и не, геть не робив. И в них почти скоро будет такая, вот зараз минимально 1347. Почти уже подходит до моей пенсии, что я 40 год проробила. Я зрозуміла вас. Пенсія з мінімальний прожитковий мінімум для людей похилого віку 1247 гривень. Справа в тому, що всі ці перерахунки, які йдуть з мінімального прожиткового мінімуму і надбавка з мінімальної пенсії, вони стосуються всіх, і вашої пенсійної виплати теж. Але в розрахунках йде таким чином. Пенсія підвищується, але у багатьох пенсіонерів є фіксована сума індексації, яка на цю суму зменшується. Ви ж чуєте через засоби масової інформації, коли міністри соціальної політики і віце-прем'єр Кабінету міністрів Розенко звертають на те, що треба провести осучаснення виплат пенсії. Ви розумієте, якби воно пройшло і осучаснили всім пенсії по середній за попередній рік, і не треба було ніяких надбавок, доплат, це б було всім дуже гарно, але для цього треба наповнити бюджет пенсійного фонду. Так, наповнити бюджет пенсійного фонду, і все буде добре. У нас ми встигнемо ще послухати одне запитання. Доброго дня, будь ласка, ми вам слухаємо. Алло? Алло, добрий день. Здрасте. Будьте добрі, скажіть, будь ласка, у мене такий вопрос. Я, значить, пішла в 55 лет на пенсію. У мене 33 года стажа. Дело в том, что вот поднималась пенсия, мне один раз в августе, я не помню, или в июле, подняли на 40 гривен. Дело в том, что у меня вот соседка, у нее, у свекрови точно такая ситуация. Сейчас женщине 57 лет, была 949 пенсия, но сейчас, на данный момент, она получает 1100. Почему же такая несправедливость? Если не поднимать никому, такой категории, как я, то не поднимать никому. Уважаемая, это вы пошли с
тем, что вы написали заявление, вы подписали, что вам пенсия на каждый месяц досрочного ухода будет на 0,5% уменьшаться. Мы вам пенсию тоже производим перерасчет с учетом новой минимальной. И вашей коллеге, как вы говорите, но у нее барьер уже пошел больше. Вы когда-то тоже достигнете того, что ваше увеличение перешагнет порог 949 гривен и будет рост. Но на сегодняшний день вы не дошли до этого. То есть ваше уменьшение, к сожалению, не превысили этот порог. И как бы вы ни решали, на какую вы пенсию не переходили, многие обращаются, что уже достигли пенсионного возраста, все. Вот это заявление на уменьшение, оно практически останеться всегда. Наталія Васильівна, вибачте, але час нашого ефіру вже підійшов до кінця, ми не можемо більше розмовляти. Друзі, слідкуйте за нашими ефірами, а сьогодні ми з вами хвилювались разом з начальником Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталією Єфремовою. Друзі, все. На все добре і не хвилюйтесь. На все добре.